Що таке інклюзивна освіта, Наталя та Тетяна знають не на словах. Вони матері хворих синдромом Дауна дітей. Створивши громадську організацію, відтепер переймаються соціалізацією такої малечі. Кажуть, у місті немає чіткого реєстру особливих дітей, а садочки та школи відвідують одиниці. Якщо у нас дітей синдромом Дауна від 0 до 7, як будемо говорити, на около 120 в Вінниці і Вінницької області, а школу посіщає реально один ребенок официально в Вінниці, и есть у нас трое детей по Вінницькой области, то о чем мы с вами говорим? Если официально садик на инклюзивном образовании дети с синдромом Дауна – это 6 человек, и плюс еще 6 ходят на общих основаниях. А где другие дети? А чем они занимаются? Аби дізнати, чим займаються діти та допомогти батькам соціалізувати своїх чад, громадські активісти планують створити інтерактивну карту, де розмістять усю необхідну інформацію, кількість хворих у тому чи іншому районі та адреси навчальних закладів. Це не порушує закон про захист персональних даних, тому що ми не будемо вказувати прізвище дитини, ім'я дитини, ми будемо приблизний вік. І, наприклад, якщо це село, то це буде населений пункт, де вона живе, а якщо це буде місто або містечко, то вулиця, де вона живе. Також, на думку розробників, карта дасть можливість змінити цільову програму охорони здоров'я і профінансувати лікування та освіту дітей з особливими потребами. Ми промоніторили всі обласні центри. У нас є відповіді від всіх обласних адміністрацій. Ні в одній області немає цієї програми. Тому можна сказати, що наша область вона буде в цьому плані пілотною, першою. І якщо буде досить вдалою, то я думаю, що інші області з задоволенням переймуть цей досвід. Попри те, що у школах і садочках не вистачає спеціалістів, батьки дітей із синдромом Дауна вже побачили зрушення в наближенні до інклюзії. Суспільство готове приймати особливих дітей, а рідні більше не ховають їх. Наше суспільство вже готове про це принаймні говорити. Да? Готові знайомитись з нашими дітьми, готові спілкуватися з сім'ями, підтримують дуже багато наших соціальних проєктів. Ось моя дитина особисто навчається в звичайній середньоосвітній школі. Абсолютно соціально адаптована. Також інтерактивна карта дасть можливість у майбутньому створити спеціальний навчальний заклад як для дітей з аутизмом, так і синдромом Дауна. Валерій Кузінцов, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.